Ой, Зоська, я зовсім забилася. Сьогодні баби прийдуть до нас у супроводі, так ти трохи приберися. А зараз. Ну, опять соберутся и да позна будут кости перемолоть. Ну, а ти, коли тобі вони дуже мішають, заприся у каморку і сиди, як вовк там один. Если бабы придут. Ой, Зоська, яны ж сёння тебе будуть приймати у свій бабський гурт. Ой, а як гэта? Ну вот, а брат таки жартовный. Ты замуж вышла, ну или у тебя еще пока дитя не было, и целый год тебе молодухой звали у селе. Ну, а уже с Покрова новые молодухи, новое веселье, значит, новые молодухи. Жанчины тогда принимают, ну, у свой бабский гурт. Як бы ты уже сапраўдная баба зробишься. А, добре. Здорово, Петро. Здорово, Вовка. Проходи, сядай. Тут сегодня бабы соберутся, так может я хотел к тебе бегчи, але сам пришел, может подограешь тогда, спляшем что-нибудь. А ну, да. Ой, и баба О, идут. и бабы идут. Добрий вечір, Уха. Добрый вечер. Господинка, ці приймеш у супроводки? Ой, проходьте, проходьте, проходьте. Добрий вечір. Ганночка, а где ж твоя молодь? Ай, вон Зоська дитя укладывает спать, а Василь поехал до тещи кабанчика Ой, заказать. это ж добрая справа. Сідай, Володя, сідай. Это ж добрая справа. Ходите сюда, ходите сюда. Зоська, Добрый вечер. Добрий вечір. Зося, мы вирішили тебе сьогодні прийняти у свой бабский гурт. Вот. А вось табе, Зосечка, і хустка, бо ж баба не баба без хустки. Хай Бог дає, каб твой Василь на чужие спадницы не заглядався, а кохав тільки тебе одну. Ой, дякую, пригожая хусточка. А вось табе, Зоська, чугунок, каб у печі со свяковкиними горшками не билися. Ой, дякую. ну давай, Конечно, добрая чугунок. справа. Зося, ось тебе кочережник, бо баба без кочережника все равно як солдат без ружа. Ой, дякую. Зошка, а тобі я дарую образок. Каб Господь ніколи не покидав твою хату, каб вам жилося весело і дружно, каб ти прожила щасливе життя і мала що розказати своїм внукам, а не проклинала бабську долю. Ой, дякую. Ну, сідайте, женщини, сідайте. Сядайте. Треба працею займатися. Ага, ну что ж у вас у селе? Баби, а чи чули? Сказали ж, да, Прошки Іванової свати приїжджали, де кажуть, а некуль здалеку. О, так весілля буде. Буде добре. Весілля то добре, але ж і праця ще не починати краю. Уже ми з Зоською так усе поправили. І на основу, і на уток. Мусить же вже пора і кросни ставити. Так а чому не? Поглядите, яка хата свободная. Тут же можна всем собраться і покрасить. Я вон до Заловки їздила, бачила такий пригожий узор. Може, і ми так і зробимо. Я вже і покрасила нитки. Во. А у меня жанчинки и краска есть, зеленая и ружовая. А жовтая? Есть и желтая. Як добре. Ну, так не огурдок уже ж і будемо тоді ставити. Вон летось гидких обрусів наткали, всем не то. Вон які пригожі були обруси. А меня-то сейчас возьмете. Ой, то нам покажем, приходи. Уже як зробимо, так поставимо после, так усе будемо праздновать. Веселее. Ай, жанчинки, а чего так сидеть? Давайте песню заспеваем нашу. Зеленому
найближче. Ну вот, Пилиппа пообіцяла. Ми собралися у її хаті, а потім вона сказала, що тлому много больно. Так где можно понянчиться с Валечкой? Аня, вот, Зоськины руки отпочнуть. Прохушка, Да, не пожалел. Аня, Надо не пустила, що Мішаліно було. Аня, Жаншин, давайте мы приспеваем якую песню, вы молодь теперь хай с нами приспевает. Давайте зажжем, я ее так люблю. Ну давай. Ты что, Кала? Ты про Петраху, ты про невестки, а капіхала. Каб я й кохала, я б зараз раз і вам сказала. Хай не дають, Яна. Ганочка, я вже Петра все одно не чую. Давайте лепш горела сосна приспіваємо. Хай молодь готується до этого медового життя. Горела сосна, пилала, горела сосна, пилала, под ёю девка стояла, под ёю девка стояла. Горела сосна, пилала, под ёю девка стояла, под ёю
як. Ой, как я працювала, гэта бабская работа. Конца и краю нема. Зусім здервенела Сямидина. І правда твоя, Поравняйся. Галочка, піднімайся. Правда, що давайте порівняємо. песню. Може, вже й поскачемо заодно тут. И где ты крупы толчили? А? Ось одна у вас веселейшая хоть песня есть. Тетка Ганна, отозвольте нам потанцевать. Ну, вон где же там? Мы разом. Али ласка. Давай мне, Ольга.
Ой, Зоська, ты ж погляди, еще вспомни, что ему болеть, садится. А сам вон як виплясує. Ай-яй-яй. Ой, тітка Ганна, вже ж поля повночі мотається. Пора до хати нам збиратися. Ой, і правду. Дякую вам за чорочки. Ради ласки. Ой. Жанчинки, ви ж приходьте завтра знов. Зоська повинна вам приготувати частунки, як показала, яка господиня за год зробилася. Так що завтра обов'язково проходьте. Ми за всюду раді. Проходьте, проходьте. Завтра ж працювати у гурті я. Я побачу. А в третьем саду